Як знайти харизматичного ведучого на весілля? Доброго дня, мене звати Андрій Мельник. Я працював ведучим урочистих подій у більше ніж 50 містах Західної України. Додивіться це відео до завершення та отримуєте від мене класний крутяцький сюрприз. Мене постійно запитують, як обрати ведучого, як його знайти, які мають критерії бути підбору. Але недавно, буквально 2 дні назад, до мене прийшла смс, в якій було написано «Як вибрати харизматичного ведучого?». І це питання наскільки цікаво для мене, що я вирішив зняти відео. Тому дивимось, давай. Одна з головних якостей усіх харизматичних людей – це відповідальність. Якщо у людини присутня відповідальність, з неї буде випливати дуже багато крутих якостей від людини. Якщо людина відповідальна, значить вона пунктуальна. Вона завжди відповідає за те, що вона сказала, що вона буде о 10, значить вона буде о 10. Якщо людина відповідальна, це означає, що вона цілеспрямована та все доводить до результату. Тому що якщо вона вам пообіцяла, що зробить те-то, вона буде все робити для того, щоб довести це до результату. Третя риса характеру, дуже класна та дуже крута. Якщо людина відповідальна, це означає, що вона чесна. Чесна за свої слова. Тобто вона завжди постійно говорить те, що думає, і завжди говорить правду. Це дуже класні та круті якості. Якщо ви зможете знайти харизматичного ведучого, ваше весілля буде просто на найвищому рівні. Тому для ведучого бути харизматичним – це одна з найважливіших рис. Але багато хто про це забуває та обестінює цю рису. І ви мене зараз запитаєте, слухай, це все класно, але як нам знайти харизматичну людину? Як нам знайти харизматичного ведучого? Як його побачити? Які параметри? Як це? Відповідь дуже проста. Коли ви запитаєте ведучого, ми хочемо винести торт не в кінці, а на початку весілля. Це нормально? І він вам скаже так. Ага. Ми хочемо, щоб у нас на весіллі пара свідків була не хлопець і дівчина, а хлопець і хлопець, тому що вони пара. Так можна? Ага. А ще ми хочемо запросити стриптизершу для нареченого, щоб вона під час пригулювання фати танцювала для нього приват. Можна? Ага. Простий ведучий, який хоче взяти замовлення, він просто буде з вами погоджуватись, дакувати, піддакувати і казати на все «да». І ви одразу це побачите, ви одразу це зрозумієте. Коли ви запитаєте харизматичного ведучого, він не буде говорити так чи ні. Він поділиться з вами своїм досвідом, своєю історією, своєю ідеєю. Якщо сказати це простими словами, він вам дасть аргументовану чітку відповідь, як він відноситься до цього. Ні в якому разі він не буде йти на поводу ні в кого і не буде говорити «да». Давайте узагальнимо. Як розпізнати харизматичного ведучого? Він не буде вам піддакувати на кожне ваше запитання. Він буде ділитися своєю ідеєю, своїм стилем життя. А також, якщо ви додивились відео до цього моменту, я вам дарую подарунок. Ви отримуєте від мене безкоштовну консультацію, яку ви можете отримати вже прямо зараз за номером телефону, який знаходиться під описом цього відео. На Viber, на Telegram, на інші соцмережі можете писати, увага, кодове слово «весілля». Пишете його і отримуєте консультацію вже зараз. Давайте. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк. Якщо ви перший раз на моєму каналі, підписуємось та натискаємо дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. В обговореннях пишемо теми, які вам також будуть цікаві, на які ви хочете побачити контент, хочете побачити мою особисту думку. І також пишіть в обговореннях, яких людей ви вважаєте харизматичними. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!